що про перезавантаження суду ми повністю готові це підтримувати, є питання до другої норми, до її конституційності. Давайте перше. Якщо підтримуємо, якщо ми захищаємо людей, то давайте підтримувати. У вас завжди є два читання. Будь ласка, внесіть всі правки, голосуємо у другому читанні у тому форматі, у якому це можна. Будь ласка. Якщо я чую, що це не підходить за будь-яких підстав, значить, повірте мені, ви захищаєте той склад Конституційного суду.